Смертельна ДТП на швидкості 200 км за годину. У Дніпрі на дорозі загинув водій Шевроле. Нічна аварія, в якій іномарка врізалася в електроупору, сталася на з'їзді з кайдацького мосту. Фатальну мить зафільмувала камера спостереження. Від потужного удару машину розірвало навпіл. Стрілка спідометра завмерла на цифрі 200. Водій загинув миттєво пасажирах каретою швидкою забрали до реанімації. За фактом смертельної ДТП відкрили кримінальне провадження. Чи був призвідник аварії під впливом заборонених речовин або в стані алкогольного сп'яніння, стане відомо лише після розтину тіла.